Доброго ранку. Ми розпочинаємо людневий випуск католицької програми «Скеля». Це передача про життя церкви, про її сучасне і минуле. І сьогодні ми хочемо запросити вас переглянути наступні сюжети. Дорога до священства. Як відбувається формація людей, покликаних до служіння? Або звідки беруться священники? Про відродження католицького насліддя дивіться у рубриці «Моя парафія». І, як завжди, ми розпочинаємо з огляду найважливіших подій католицького світу.